Здравствуйте, нащадок козацького роду, доброго ранку. Доброго ранку. Куди їдете? Куди поспішаєте? Їду. Славете нащадок козацького роду, доброго ранку. Доброго ранку. Куди їдете? Куди поспішаєте? На працю. Україну рятувати? Друзі, бойові одиниці. Шановні браття українського родова, дуже вам дякую за те, що ви все ж таки без перестрілок на порожніх вулицях Києва розвернулися і все ж таки поїхали в напрямок за російським кораблем. Дуже вам дякую. Можна тут кататися, тісно. Це, друзі, бойові одиниці. Шановні браття українського родова, дуже вам дякую за те, що ви все ж таки без перестрілок на порожніх вулицях Києва розвернулися і все ж таки поїхали в напрямок за російським кораблем. Дуже вам дякую. Бачите, живий собі нормально повернув і все гаразд.